Я прихрестився, Господи. Чи 14 мільйонів, вибачте, це не фіс собачий. Там було скільки сміття, що загально я доставав стелю, ходив по сміттю. Будівельне сміття таке. Те, що було перетворено в попелище, мало відродитись і мало надихати нас. І тоді, і зараз. Саме на твоїх очах твориться історія. Існував проєкт створення в Батурині військового ліцею. Батурин на свої плечі бере виключно бізнес. А вони в лакованих черевиках, із страусиної шкіри. Батурин той, який спалили, ми ще не відновили. Батурині я працювала 17 лютого 97 року, а на посаді генерального директора з липня 2002 року. Ви знаєте, це враження дитячі, бо я народилась тут, я тут виросла, я тут закінчила школу. І у нас був палац з самого дитинства. Він був без вікон, без дверей, до нього можна було зайти кому завгодно. Це формувало, я думаю, багатьох із нас. А він був прекрасний навіть в такому вигляді. Ой, бо ще я в школу ходила, то ми тут лазили по поверхах, у підвалі. Там було багато щебеню із цегли, наче провалля. Звичайно, мені розказував мій батько про палац Розумовського, що тут було велике господарство Розумовського саме в Батурині. Віктор Андрійович, він приїздив ще до того, як він став президентом, він приїздив сюди, подобалось, ми ходили дивитися, зустрічалися з ним. От, і він приїздив, а після вже того, як став президентом, буквально десь, ну я не знаю, може через місяць, сюди приїхали цілий автобус, приїхали людей багато. От, ну, казали, що це олігархів привіз, він показати Батурин, що його треба відродити. Сьогодні мешканці Батурина не сподіваються на швидке перетворення колись славної столиці, а тепер містечка, на туристичну Мекку. Але з цікавістю послухали президента. Казав, що у нас дуже гарний став Батурин, як 2 роки назад був. Потім що ще казав? Ну, я не знаю, він нічого не казав, я не чула, по крайній мірі, він без мікрофона був. Власне кажучи, Чернігівщина отримує унікальний музейний комплекс. Перший раз я побачив палац, прийшов і наверх, і в підвал його поверхами. У 1971 році. І печаль велика, пригадую, коли я заходжу через вікно, тому що двері просто там якісь так зашиті були, вікна всі розбиті, із парадного входу, і пішов у підвал. У підвалі там, де я б сказав, найбільше, що мене вразило, це склепіння, яке видно метрів 6 ширина підвалу, ширина зали. Там було скільки сміття, що загально я доставав стелю, ходив по сміттю, будівельне сміття таке. А в деяких місцях навіть не міг пройти, бо там сантиметрів, можливо, ну, до метру, те сміття доходило до склепіння. А перед палацом, що мене вразило, кози і корови, одна чи дві паслись. З балкону майже не видно було сейму, дерева. Не було флігеля, мені здається, одного. Один, якісь силуети були. А другого, чи я не пам'ятаю, чи його не було. І машино-тракторний парк, гараж метрів 150 від палацу праворуч. І ніякої пам'яті.
ніякої пам'яті. Навіть розуміючи про те, що це, знаєте, один із останніх островків, де так високо піднімався український суверенітет, де він попав на порядок дня політичний, нічого немає. А так я запам'ятав його відвідуваний в перші, можливо, 10-15 років. Складна, суперечлива і трагічна доба в історії України, яку ми називаємо козацькою добою. Лівобережний гетьманат проіснував до кінця 18 століття, а столицею цього державного утворення було, ну, сусіднє місто Глухів. Ну, там в Глухові Кирило Розумовський і одержав гетьманську булаву. Отже, він в Глухові, але думки про Батурин його не залишали. Він добре знав історію, людина освічена, людина, яка орієнтувалася в минулому і в сучасних процесах на українських землях. Але треба було мати громадянську мужність, бо у свідомості, особливо російської верхівки, Батурин ототожнювався однозначно з Іваном Мазепою. Але попри ці всі труднощі, Розумовський домігся принципової згоди тоді ще імператриці Єлизавети, яка дала йому карт-бланш на поступове перенесення столиці з Глухова до Батурина. Було розроблено цілу програму спорудження так званих національних строєній. Йшлося про резиденцію гетьмана, про будинки урядових установ і про оновлену інфраструктуру цього занепалого містечка. Прогетьманував він, ну, порівняно недовго, бо в 1764 році на ультимативну вимогу імператриці Катерини ІІ мусив скласти і булаву свої повноваження. До планів відродження Батурина я прийшов немиттєво. Очевидно, з кожним відвіданням візія збагачувалася. Я багато читав із того, що я міг знайти про Івана Степановича, про Батурин. Мене дуже вразила система управління, сенати, оці модельні будинки, сезон вистав, костюмів. Там. Оце, знаєте, коли ти дивишся на це село Батурин, як тоді воно було, зараз це славне, гарне містечко, і згадуєш, як квітла там гетьманщина. Після відставки гетьман Розумовський вів світське життя. У нього було чимало маєтків і в Україні, зокрема в Яготині, і на території, власне, російських земель. Але до Батурина він довгий час не повертався. І от на сьогодні для мене особисто це така собі загадка. Чи щось його стримувало, чи існував негласна заборона повертатися йому до гетьманської столиці, яку він почав розбудовувати, ну, документи поки що відповіді не дають. Але вже коли пройшли десятиліття, гетьман постарішав, і ось в цей момент, вже десь в 90-х роках 18-го століття, він таки ухвалив це рішення. Опору з боку владних структур не відчувалося, бо і для них це вже стало історією. І от такий спосіб Кирило Розумовський повернувся у Батурин до свого того вже підопалого дерев'яного будинку, але його не залишала думка про спорудження розкішної резиденції. Місце обрали прекрасне на високому пагорбі над заплавою Сейма. І в 90-х роках 18-го століття за проєктом знаменитого шотландського архітектора Камерона почали зводити для нього палац. За гетьманщину ми мали 4 гетьманські резиденції – Чигирин, Глухів, Гадяч, Батурин. Але, мабуть, в порівнянні з іншими, Батурин – це саме те місце, яке відіграло ключову роль у формуванні нас. І, мабуть, саме тому увага Ющенка як прем'єра, а потім величезна увага Ющенка як президента, вона була усвідомлено направлена на Батурин. Те, що було перетворено в попелище, мало відродитись і мало надихати нас і тоді, і зараз. І це так і працює. За довгі роки
А все-таки після реставрації палацу пройшло 15 років. Кожного дня ті відвідувачі, які приїздять, а їх тисячі, бо палац – це найпопулярніший об'єкт туристичний на території Чернігівщини і один із найпопулярніших в Україні, то ми пересвідчуємося, наскільки це важливо людям знати історію і відчувати гідність, що ми вже як українська незалежна держава, ми змогли показати цю красу періоду Гетьманщини, ну, в такому реставрованому вигляді. Колектив, який я очолила, це було 14 чоловік. Колектив, який вже відкривав 15 років тому назад палац, це було вже 103 чоловіки. Величезна наша заслуга – це те, що це місцеві люди. Відновлювати гетьманську столицю почали із палацу Кирила Розумовського. Це вже сьома спроба реставрації оселі останнього гетьмана. Цього разу, як сподіваються фахівці, вдала і остаточна. Вже практично завершені роботи з відновлення і оздоблення фасаду, висихає лак у кімнатах палацу, де має розміститися експозиція музею гетьманської слави. Цей локальний патріотизм робив дуже багато. Він давав можливість забувати про день і ніч, про вихідні, про відпустки. Всі були мобілізовані навколо цієї ідеї і всі працювали. Працювали по виробленню разом із архітекторами, як має виглядати, якими має бути призначення кожної кімнати, як має бути побудована експозиція в цих кімнатах. І здається, що у нас вийшло. Коли в 2002-2003 роки я приїхав, оце були фрагменти фундаментів під оцей гостьовий флігель. Палац, колони вивітрені, тріщини на колонах на центральному фасаді. Карниз палацу розбитий, інтер'єри взагалі розвалені. Крім того, в палаці були проблеми конструктивні в зв'язку з тим, що у нас на цьому фасаді, бачите, є сходи такі парадні, а тоді там були тріщини. Це приміщення було дуже в поганому стані, в негарному стані. Вони були, так сказати, максимум зруйновані. Ці орнаментальні композиції, вони відновились по зразкам, які були в архівних матеріалах по інших об'єктах. Ми зараз бачимо гарно оформлені і відкоси, і штукатурка, і колір. Це все зроблено по архівних зразкам, які були не тільки по палацу, що описані Григорієм Лукомським, а й по інших об'єктах, на яких працював Чарльз Камерон. Ми бачимо світильники. Світильники, ми, зразки також були історичні. Ми підібрали ці світильники, практично вони всі італійські. За винятком люстр, чотирьох люстр в гетьманському залі, в залі античному, люстри, які були зроблені працівниками Укрреставрації, а ці підібрані в залежності від того, які зали і варіанти італійські. Взагалі люстр було десь 258 видів у цьому палаці. Ми бачимо сходи, ми бачимо дорійські ордер колони, які виготовлені із італійського карарського мрамору. Ну і тут стоїть одна із муз. До реставрації оцих колон не було, цих сходів не було взагалі. Були металеві тимчасові сходи для того, щоб підніматися реставраторам. Оце все, що ми бачимо, це все відновлено у період 2005-2008 роки. Зараз ми знаходимося на фасаді з центральної тераси. Ми бачимо з вами колонаду, яка виготовлена із піщаніка. Частина колон збереглась в гарному стані. Ось цю колону ми бачимо, вона була дуже зруйнована, її відреставрували, але зберегли з затяжками показати, що це автентична колона, яка із того піщаника, який ще був використаний 200 років тому назад. Зараз ми знаходимося у приміщенні, де ми бачимо художній паркет. Рисунок художнього паркету ми брали з історичних матеріалів. Загальна площа паркету в палаці 573 метри десь квадратних.
загальна вартість паркету у палацовому комплексу десь біля 2-25 мільйонів гривень. Ну, це вартість була на період реставрації, тобто 2008 рік. Сьогодні цей паркет, мабуть, у 5 разів чи в 10 разів був би дорожчий. Ми знаходимося у гетьманському залі. Ви бачите, як оформлений. На стінах ми бачимо орнаментальні композиції з картушами, в яких розміщені атрибути козацького періоду. Орнаментальні композиції, які опрацьовані різними тематичними варіантами, тобто тут і рослинні сюжети, і витягнуті вази, і в інших там у античному залі там і людські фігури, і тваринний світ. До реставрації це було зруйноване, абсолютно ніяких рельєфів, ніякого кольору. Це були стіни, які за 200 років вивітрились. І для того, щоб їх вирівняти, потрібно було робити штукатурку із армуванням її, тому що штукатурка для вирівняння була десь товщиною до 10 сантиметрів. Тому ця штукатурка армувалася, затягувалась, і таким чином ці стіни, рельєф, карнизи, ці рисунки, які ми бачимо на потолку, ми бачимо зображення інших елементів оформлення із козацької доби. Складність, тому що ми програму розробили на 80 мільйонів, а коли вона пройшла Міністерство економіки, Міністерство фінансів, Міністерство юстиції, у цій програмі залишилось 38 мільйонів 440 тисяч. Програма була розрахована 2003-2009. Перша черга була розрахована на 2003-2005 рік, і цією програмою було передбачено 9 мільйонів гривень. Але навіть коли програма була, за ці роки запрофінансували на 5 мільйонів всього. З 2007-го, коли вийшов указ президента про відновлення комплексу палацового, от тоді гроші вже більш пішли нормально. Різні два світи, які важко з'єднувати. А потім потихеньку, знаєте, почав збирати союзників. Як ми можемо подивитися на Батурин у перспективі? Які точки реперні треба піднімати. Батурин – це, я думаю, приблизно це два десятки бізнесу. Це був повний автобус, два чоловіка їхали тільки за кермом. Два. От Віра Івановна підказує, два автобуси. Вони в лакованих черевиках, із страусиної шкіри. Приїхали, і ми біля могили Петра Івановича Прокоповича зварили їм пшоняну кашу, я їм насипав. Ну, зокрема, я запам'ятав Віктора Пінчука, який чи за добавкою, чи за першою порцією прийшов. Я йому кажу, що Віктор, ти знаєш, ти зараз їси саму другу кашу в своєму житті. Ну, він так тактовно зреагував, усе холодно було, пора така демісезонна якась була. Приїхали на подвір'я палацу, заїхали на місце, де майбутнє буде фортеця, казначейство, храм і пам'ятник. В одному місті проглядалася так звана московська траса. І ми довго ходили по тому місці, що, слухай, нам тут треба поставити таке, щоб читалося з московської траси, щоб кожен москаль, який їде, щоб він розумів, куди він заїхав. Коли Ющенко приймав тут олігархів, які будуть вкладувати свої кошти, він в цьому приміщенні, так на підйомі чуть був, казав, ну, дорогі, я вам пропоную перший внесок, 1 мільйон гривень із кожного. 1 мільйон гривень, а потім по надобі, по потребі. А тепер нам гості, чи то хазяєва Батурина, підготували куліш. Я пропоную вам залишитись і давайте підемо, попробуємо батуринський куліш. А тут олігархи стоять, не пам'ятаю точно, чи Пінчук, чи хтось там каже, я думав срочно виїжджати, але це вперше в мене буде в житті, що я попробую куліш за 1 мільйон гривень.
Ну і так в шутку всі тут там посміялись, і потім всі прийшли до того Куліша. Все-таки там Куліш був невизначальний. А було визначально те, що президент, який перебуває в стадії величезної хвороби, рівно за 2 місяці після своєї інавгурації консолідує найбільший український бізнес і привозить його до Батурина. Я пам'ятаю реакцію Віктора Пінчука, бо я проводила цю першу екскурсію. Віктор Пінчук підійшов до мене після цього і сказав: «Ви знаєте, я вперше почув про Мазепу, коли я був разом із дружиною на опері Чайковського в Ла Скала. І це єдине, що я знав про Мазепу до вашої екскурсії». Я запам'ятав, коли ми фіналізували нашу розмову, ми ходили по тих залах, вони розбрелися, кожен дивився там на цікаві речі для нього. Потім зійшлися у тій кімнаті, що зараз офіційний зал. Це найбільша кімната у палаці. І там прийшли до того, що, щоб бути чесним, давайте ми домовимося, що Батурин на свої плечі бере виключно бізнес. Що ми з урядового бюджету нічого не будемо просити. І в палаці Разумовського всі меблі, які там представлені, вони ідентичні до свого часу. 2/3 їх, як правило, завезені з Європи. І коли я намагався навіть попливати на те, що давайте ми, можливо, скромніше, а потім замінимо вже ті меблі на щось краще, давайте більш нагальними справами, ніхто не погодився переглядати кошторис у сторону здешевлення інтер'єрної частини палацу. І домовилися до того, що давайте, щоб у нас цих розмов по відмиванню не було. Кого б ви хотіли, щоб займався збором коштів і обліком коштів? Кажу, моє прохання тільки, щоб це був один із вас. Щоб це не був уряд, щоб це не були там оригінальні там керівники. Хай це будете ви. Я не хочу, щоб тінь падала на владу. Кінець кінцем, там декілька чоловік висловили за те, що хай буде Сергій Тарута. Я прихрестився, Господи. Я радий, що у вас є думка спільна про те, що один із вас буде займатися вашими фінансами. Довіряєте йому, будь ласка, хай він робить. І так, ви знаєте, я думаю, що ми багато клопотів обминули тільки через те, що збір фінансів, контроль за фінансами були в руках самих тих, хто робив внески на цей об'єкт. Потім разів 2-3 ще в Києві зібрали такі заходи вечірні, де спеціально збирали кошти. Ви повірте, якщо контролюють люди, які дають свої гроші, то вони той контроль зроблять такий, що ті 14 мільйонів, вибачте, це не фіс собачий. 14 мільйонів у 2005 році – це мільйони, які множить треба, можливо, майже в 10 разів до сьогоднішніх мільйонів, щоб співставні на цифри були. По палацовому комплексу було освоєно десь 55,7 мільйона. 44 мільйони і 7 десятих – це були кошти бюджету, кошти благодійного фонду – десь 10 згаком, благодійні кошти. Це оті кошти, які Ющенко запрошував сюди меценатів. За його ініціативою був створений благодійний фонд «Гетьманська столиця». 17 років я пропрацювала головним архітектором заповідника «Гетьманська столиця». І тому була досить дотична до процесу реставрації пам'яток заповідника. 5 років тривала реставрація палацу. І щодня, бувши працівником заповідника, я перебувала в палаці, наглядала за реставраційними роботами. Це було досить цікаво, і коли вже почалися оздоблювальні роботи, прийшло розуміння того, що
саме на твоїх очах твориться історія. Саме на твоїх очах відбувається відродження унікальної пам'ятки єдиного збереженого палацу гетьмана. На відкриття 2009 року нащадком родини Розумовським Грегором до фондової колекції Національного заповідника «Гетьманська столиця» було подаровано палаш 18 століття гетьмана Кирила Розумовського. Це оригінальна річ, яка до 2009 року перебувала в родинній колекції Грегора Розумовського. 2018 року Грегор подарував ще один цінний експонат, і це універсал Кирила Розумовського 1763 року. Чим він цікавий? По-перше, він досить добре читається. По-друге, має власноручний підпис гетьмана Кирила Розумовського, а також печатку війська Запорізького. Першим експонатом, що пов'язаний з Кирилом Розумовським, є печатка, яка була віднайдена 1975 року на території міста Батурина, коли місцеві жителі чистили криницю. Мені так хотілося, це уявіть собі, 300 з гаком років назад Батурин був законодавчим центром моди, салонів. У нас уява така, що Батурин, от він складається з 15 вулиць, як сьогодні, такий він і був туди. Тоді. Ні, ні. Батурин той, який спалили, ми ще не відновили. Тому оці багатосторонні грані, звичайно, вони просяться, щоб ми знайшли спосіб їх ілюстрування. Я хотів туди спеціальне військове училище, яке могло бути назване Мазепинським, щоб ми виховували мазепинців, як одне із колін, поряд із богунцями, щоб це була наша школа. Не Кутузових і не Суворових, а своє молоде військове покоління. Я оптиміст. Я думаю, що якщо ми сформулюємо коло небайдужих людей, на сьогоднішній день ті кошти, які потрібно пошагово зібрати для одної музейної ідеї, другої, третьої, ті кошти не так важко буде зібрати. Існував проєкт створення в Батурині військового ліцею. Прекрасна ідея, прекрасна. І вже було визначено навіть територію, де будуть знаходитися оселі офіцерів, педагогів. Було визначено, де будуть казарми для курсантів. Не вистачило часу. Прикро, бо це б оживило Батурин ще більшою мірою. І президент прагнув там створити, як він говорив, навчальний осередок, який буде готувати українських офіцерів для української армії. Причому наполягав, щоб до того ліцею на пільгових засадах приймали дітей знедолених, дітей сільських, а не елітних отприсків. З моменту відкриття палацу 2009 року наплив відвідувачів був надзвичайно великий. Тоді, починаючи з 23-24 серпня 2009 року, екскурсії в палаці читали від генерального директора до науковця. Це була жива черга, і всі хотіли потрапити і доторкнутися до тої історії, до того відродження, яке відбулося в палаці Кирила Розумовського. Це було щастя. Інколи, коли нас запитують, що таке щастя, щастя – це все одно невеликий період, але дуже гострий, дуже піднесений. Це було надзвичайне щастя. Палац останнього гетьмана Лівобережної України більше не порожніє. Після Кирила Розумовського через два століття в його батуринську резиденцію вступив Віктор Ющенко. Окрім посадовців, оновлену резиденцію гетьмана з Австрії приїхав відвідати його нащадок у шостому коліні – Григір Розумовський. Добре, що будівля належить державі, українській нації. Це означає, що до палацу приходитиме більше людей, він принесе більше користі. Бо якби ця будівля належала мені, я б не уявляв, як тут прибирати. Віктор Ющенко переконаний, відкриття палацу Розумовського – знакова подія в житті Незалежної України. Перлину Батурина, гетьманський палац, Кирило Розумовський побудував у стилі класицизму. Таких пам'яток в Україні одиниці. За два століття його намагалися реставрувати з десяток разів. Лише за два останні роки відкриття палацу переносили тричі.
Будівля, де у 18 столітті вирішували державні справи, тепер буде Національним музеєм українського відродження. Я розуміла, наскільки це важливо для України, і усвідомлювала, наскільки це важливо для Батурина. Бо саме реставрація палацу, вона підняла рівень Батурина. Змінилось багато людей, працевлаштувалося сюди на роботу. З сім'ї, з кожної майже є працівник у заповіднику. Люди почали гордитися. А знаєте, раніше це було селище міського типу. Дуже сердилися люди, коли казали, ой, село. Потім Батурин став містом. Це також придало якогось статусу. І багато, коли приїжджають родичі до когось із батуринців, обов'язково приводять у заповідник і до палацу, до будинку Кочубея, також на цитадель. Ну, моя мрія була, коли мова йде про традицію державних нагород, урочистостей, присвячених боротьбі за нашу незалежність, за наш суверенітет. Батурин із того південного крила, із тих сходів, мені здавалося, що дуже підходить до цих заходів. Коли ти дивишся, перед тобою Сейм красивий, далі йде на десятки кілометрів ліворуч луг і туди до мосту пару кілометрів. А коли за твоєю спиною стоїть, можливо, найкращий збережений на лівому березі України бароковий палац, кращого Батуринського палацу в Східній Україні немає. Я думаю, це те місце, коли кожна людина чутлива, вона високо оцінює цю атмосферу, цей простір, ландшафт, на якому це державне дійство відбувається. Особливо, якщо мова йде про воїна, наших солдат, солдаток, я думаю, що Гетьманський палац дуже б добавив статус для таких заходів. Я дякувала долі за те, що саме доля привела мене на роботу в заповідник, що на моїх очах відбувається цей процес. Через 15 років я впевнена, що розвиток палацу не зупиниться в жодному випадку, тому що ми плануємо нові все-таки проєкти. Через 15 років я бачу при нормальній експлуатації, він буде в такому ж вигляді. Краще вже його ніхто нічого не зробить. Я бажаю, щоб він залишився в такому вигляді з усіми своїми гарними архітектурними рішеннями. Мрії всіх, хто був до цього проєкту залучений, це перш за все завершення опоряджувальних робіт у двох флігелях. Найперше, я його точно бачу збереженим. Я молюсь за це і я хочу, щоб всі наші пам'ятки національні, і в першу чергу наш дорогий моєму серцю палац Розумовського був збережений. Зараз це найголовніше завдання.